Вітаю, друзі! Ви дивитесь Лемко Ньюз, найактуальніші новини з лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. Важлива петиція. Триває збір підписів під петицію про визнання переселених осіб. Зареєстровано петицію до Президента України з вимогою ініціювати розробку, внесення та прийняття законопроєкту про зміни до Закону про депортованих осіб за національною ознакою, де була б надана оцінка насильного переселення у 1944-51 роках українського населення з території сучасної Польщі як депортації за національною ознакою та надати постраждалим статус депортованих осіб. Від імені депортованих та їхніх нащадків просять запровадити в законодавстві справедливий механізм розрахунку компенсацій на основі оцінки вилученого майна. Враховуючи сьогоднішню економічну ситуацію, це може бути тимчасово обмежений відсоток виплат за втрачене майно. Набагато важливіший справедливий механізм нарахування, ніж сума компенсації. Для того, аби президент розглянув петицію, необхідно зібрати 25 тисяч підписів. Закликаємо долучитися до підписантів. Туристичний маршрут до Антонича. Що спільного у Івана Вишенського, поета Богдана Ігоря Антонича, митрополита Андрія Шептицького і папи Івана Павла II? Чи є щось, що може єднати цих людей, що на перший погляд мають не так багато спільного? Про новий туристичний маршрут Яворівщиною від Антонича до Шептицького розповідає депутат обласної ради Северин Хобзей. Маршрут Судова Вишня, Бортятин, Віжомля, Прилбичі унікальний, бо він може об'єднати села, які належать до 3 громад. Таке культурне співробітництво між громадами може гарно спрацювати, бо держава охоче підтримує таку співпрацю, а в цих громадах є люди, які хочуть тим займатися. Цей проект об'єднав місцевих і народних депутатів, чиновників, Міністерства культури, митців, серед яких і Орест Скоп, який живе цією ідеєю вже багато років. Спільні зусилля можуть зрушити цю справу та зробити так, щоб туристичний маршрут Яворівщиною став реальністю. Путівник Лемківщиною. Активісти громадської організації «Вирій» планують створити путівник по Лемківщині. Заради цього вони 14-20 червня провели пошукову експедицію на території Польщі. За 7 днів дослідники зробили фото та відеофіксацію приблизно 100 сіл, зниклих та в яких живуть люди. Наразі триває підготовка путівника Сяніцьким повітом. За матеріалами пошукової експедиції у ньому міститиметься коротка інформація про міста, села і пам'ятки, що можна там побачити. Наприклад, у зниклих селах залишились поодинокі хрести, нечисленні надгробки чи місця, де колись стояли церкви. Проєкт реалізують за підтримки Українського культурного фонду. Нагадаємо, що у 2019 році організація випустила перший друкований та онлайн-путівник стежками предків «Любачівський повіт». Книга про блаженного Івана Зятика. Нещодавно світ побачили книги про блаженних священомучеників, серед яких отець Іван Зятик, який родом із Лемківщини. Упорядником, автором деяких текстів та редактором книг є отець Руслан Піх, редемпторист та душпастер для греко-католиків в Антверпені, Бельгія. Отець Іван Зятик народився 26 грудня 1899 року в селі Одрехова, неподалік від Сянока, нині територія Польщі. Іван Зятик закінчив з відзнакою Перемиську духовну семінарію, 1923 році отримує єрейські свячення. З приходом радянської влади отця заарештували і 21 листопада 1951 року засудили на 10 років позбавлення волі. Очевидці розповідають, що у Велику П'ятницю 1952 року після побиття палицями отця Зятика облили водою і залишили на сибірському морозі, після чого він і помер.
24 квітня 2001 року Іван Павло II підписав декрет про беатифікацію отця Івана Зятика як блаженного мученика за Христову віру. Фестивальне. Після жорстких карантинів в Україні та Польщі відновилося фестивальне життя. Зокрема, 16-18 липня в селі Ждиня, неподалік міста Горлиці в Польщі, відбувся фестиваль Ватра Limited Edition. Також нещодавно відбувся фестиваль Дзвони Лемківщини у Монастириськах. Хто був на цих фестивалях, обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, що вам найбільше сподобалося, або, можливо, у вас є якісь пропозиції на наступні роки. Також вже зовсім скоро, на початку вересня, 4-5 вересня, неподалік від Львова у Зимній Воді відбудеться фестиваль, теж Лемківський фестиваль «Гомін Лемківщини». Дуже всіх запрошуємо, ми там будемо, тому побачимось. Шкарпетки з Ворхолом. Компанія Dodo Socks випустила серію шкарпеток із всесвітньо відомими художниками. Серед них і Енді Ворхол, і його славнозвісний банан. Будучи продюсером групи Velvet Underground, у 1967 році Ворхол створює обкладинку їхнього дебютного альбому The Velvet Underground and Nico. Саме на ній був вперше зображений відомий яскраво-жовтий банан, підпис художника та напис «Peel slowly and see». Де ж та межа? Відбулася дискусія про межу між етнорегіонами Лемки і Бойки. Це питання назрівало давно і неодноразово обговорювалося. Учасники дискусії розглянули, де проходила етнографічна межа між Лемками та Бойками. Під час дискусії дійшли висновку, що чіткого кордону не існує, а є порубіжжя, яке й розділяє дві етнографічні групи. Найвиразніша межа проходить по гірському хребту, а високі гори утруднюють спілкування між людьми й переміщення. Також порівняли особливості мови, архітектури, одягу та світогляду кожної з груп, аби більше ніколи їх не плутати між собою. Нова книжка про Антонича. У видавництві «Апріорі» вийшла друком книга «Богдан Ігор Антонич дітям» за редакцією Ігоря Калинця. Богдан Ігор Антонич небагато років побув у літературі. Він прожив 28 років. Його творчість припадає на неповне десятиліття, а саме на 30-ті роки ХХ століття. Богдан Ігор Антонич не встиг за життя укласти для дітей окремої книжечки, навіть циклу, хоча декілька віршів надсилав до дитячих журналів. Але його поезія настільки гарна, часто по-дитячому наївна, довірлива, що заслуговує на те, аби вибрати з неї окремі вірші для юних читачів. Ними можна зачаровуватись завжди, будучи чи то дитиною, чи то дорослим. Зовсім новим у пропонованій книзі є витяг із прози поета, незавершеного романа «На другому березі», де описано мандрівку в лісі двох школярів, які відбилися від гурту і заблукали. Напевно, одним із тих хлопчиків був і сам Богдан Ігор Антонич. Весільне. Учасники молодої Лемківщини Олесь та Андріана побралися. Ми щиро радіємо за них, зичимо радісних життєвих моментів, злагоди та любові. До слова, Олесь і Андріана познайомилися саме в нашому товаристві. Ви розумієте, долучайтесь до нашого товариства. Лемківський мерч. Всі дуже-дуже довго на це чекали. І ми теж дуже-дуже довго на це чекали. І нарешті в нас з'явилася лемківська сувенірка, яку можна придбати і таким чином підтримати наше товариство. Щоб ви потім не казали, що не знали, тому що кількість дуже обмежена. В нас є суперкласні торби із Енді Ворхолом і також із кривулькою. А ще в нас такі гарні наклейки. І значки. І буде більше. Тому обов'язково пишіть. Можете писати нам на сторінку у Фейсбуці, на сторінку у Інстаграмі. Можете писати навіть безпосередньо мені, якщо вам так буде зручніше. А я хочу нагадати, що ми ще є в Твіттері і в Телеграмі. І на YouTube-каналі в нас є дуже багато нових відео. А ми побачимося вже за місяць. Будьте здорові, відпочивайте, насолоджуйтесь останнім місяцем літа і пам'ятайте, откаль ваше дідове.
Надіюсь, він в кадр попадає. Мій перстень 2000-х.